2012 рік народження, категорія Light. Перше місце посіла Пізнак Марта та Косьянчук Ліза. Друге місце Борис Тетяна, Дрожковці Дарина та Пожар Софія. Третє місце Барон Анна та Тор Елла Вікторія. Дякую, гімнастки вільні. 2012 рік народження, категорія С. Перше місце Вітюк Софія, Стельмощук Роксолана та Козачук Вікторія. Друге місце Золотавіна Марта, Гілета Тетяна та Гавура Анна. Третє місце Никофіорак Марта, Жовнирович Діана та Задорожня Маша. Вільні. 2012 рік народження, категорія С. Перше місце Дяченко Аліса, Новосад Богдана та Кужушок Діана. Друге місце Стаднік Анна, Цвяк Дарина та Дудко Аліна. Третє місце Фурсенко Марія, Валіцька Олександра та Павлишина Мілана. Дякую. 2012 рік народження, категорія С. Перше місце Ткачук Соломія, Семчук Єва та Михалина Катерина. Друге місце Антонюк Ксенія, Кондратенко Софія та Любка Лариса. Третє місце Ратушна Кіра, Боднар Кіра та Лень Ангеліна. Дякую, гімнастки вільні.